13 грудня християни вшановують Андрія Первозванного, апостола Ісуса Христа, який був перший з 12 покликаний Спасителем. Андрій Первозванний – це є апостол, який являється просвітителем нашої Київської Русі, нашої української землі. І тому ми в сьогоднішній день прославляємо тим, що молимося до святого угодника Божого і просимо, щоб він покривав нашу землю, нашу державу від війни, від распрів, розногласій, які тепер бувають такі, можливо, нав'язані якимись темними силами. Цього дня люди у своїх молитвах просять у всіх святих благополуччя, миру та здоров'я всім близьким. Я так зразу знала, що це покровителі всіх, хто звертається до святого Андрія в будь-яких молитвах. Звичайно, йому моляться дуже багато за здоров'я, за отримання хорошого жениха, дівчата моляться, і за інші такі молитвенні прошення, в кого які є. Оцей праздник я відзначаю тим, що я прийшла до церкви, помолилася. І він покровитель нашої держави. Відмічати ми будемо як? Ми вже відмітили в церкві, прийшли на Божу службу, прославили його. От і в кругу сім'ї Андрія вітати. Цього дня люди вірили у забобони. Зокрема, дівчата молилися на добрих наречених і ворожили. Церква ж вважає ворожіння на Андрія великим гріхом. Народ прибігав до таких ворожінь, до колдунів, до екстрасенсів. От, і ми пояснюємо людям, що сила Божа ограждає від таких всяких неприємностей. Від диявольських таких ворожінь і колдовства. За народними повір'ями, в день святого Андрія забороняється шити, ткати, прясти, виконувати важку роботу по дому. Також цього дня намагалися передбачити погоду. Якщо випаде сніг, зима буде з хуртовиною, якщо ні, то буде тепла та без опадів. Оскільки продовжується різдвяний піст, для вірян залишаються під забороною гучні розваги, вживання м'яса, яєць, риби, молока, а також алкоголю.